Всім добрий вечір. Ось ми знову на зв'язку, пройшов тиждень. Наразі я вирішив відвідати магазин спеціалізований, а саме той, який зветься Wine-Time. Він для мене є особливим, тому що я тут пропрацював 8 років. І зараз я подивився, але відсотків 70 асортименту, який тут ви бачите, це було обрано мною і моїми колегами. Отже, давайте подивимося, що тут є корисне з точки зору промоції. Є одна стійка, яка дозволить вам зекономити трохи час. І, до речі, тут є складова, яка трохи, як то кажуть, заставляє вас приділити час, щоб розібратися. Коли ви бачите ось такий цінник 1+1, то все просто. Тобто маєте ціну, наприклад, в даній позиції ігристе Мазутіно 1049 гривень, 2 пляшки ви отримуєте за цю ціну. Далі у вас є, якщо у вас в кошику 3000 гривень, то конкретно на цю позицію ви маєте можливість отримати 50% знижки. Це я роз'ясняю, тому що я сам у консультанта тільки що питав. Коли просто рекомендуємо, це значить фокус і вибір, як то кажуть, сомельє. І є у нас ще один вид цінника, ось він тут, Love Price. Тобто є конкретно зазначено об'єм знижки від звичайної, і таким чином ви теж можете на це сфокусуватись. І на завершення є ще один цінник, який виглядає, зараз покажу, тому що насправді так, ось так він виглядає, де конкретно є демонстрація старої ціни і нової ціни. Тому сподіваюся, я вам трохи часу зекономлю, тому що я приділив цьому багато часу, щоб вияснити. Я давно не був в Wine-Time, і це потребувало, як то кажуть, часу. Окей, починаємо. З того, що наразі видно, у нас є акція на Селебер від виробника Дальбело. Це Prosecco з апелясьйону Азело 1349. Що я однозначно скажу, це був перший класифікований Prosecco категорії DOCG саме з зони Азело. Я маю на увазі конкретно про цього виробника Селебер, тому і так і називається Селебер. І він був перший в світі категорії Extra Brut, тому вартує, як то кажуть, скуштувати. Інша Extra Dry, більш солодша, виробник Мазутіно 1049 гривень. Так само гарний виробник з точки зору якості. Наступна в нас є вина Альбалі, я ж колись вже з вами розмовляв пару днів назад на цю тему, що в нього завжди є гарні пропозиції. В даному випадку ви можете за 559 гривень придбати Кріансу, 19 рік, 13 алкоголю, звісно, хочеться трохи більше алкоголю. І тут теж хочеться трохи більше, але все рівно, враховуючи рік врожаю, то ви отримуєте максимально зріле вино, в теорії там ділимо цінник на 2 за 330 гривень. Резерво 18 рік вартує увагу. Далі Віння Реміння, навіть коли знімав про них програму, це в нас Ріоха, 19 рік, майже 900 гривень, тобто 450 гривень за пляшку, 14 алкоголя. Далі, повторюсь, ось є цінник Prosecco, Кавікьолі почав робити, круто. 299 гривень, є оцей Love Price. Невідомо, скільки була раніше ціна. Як на мою думку, недосконалий цінник в цьому плані. Чому? Тому що вартує клієнту все-таки продемонструвати, скільки була ціна попередня і дати йому якусь знижку, тому що як перший раз прийшов, яка вона була раніше, мені невідомо. Хочеться все-таки більш інформативну складову отримати, щоб порівняти, чи наразі мені вартує його придбати. Що стосується загалом асортименту Wine-Time, то однозначно скажу, що це, так, щоб не було все-таки ще до нього причетний, тому я так говорю, але це один із найпотужніших, найефектніших, найкрасивіших портфоліо, які ви можете зустріти в Україні. Браво, що вони витримали цю лінійку, тримаються, якість ефектна, ціни, звісно, відповідні. Але, повторюсь, це та зона, де ви можете багато що знайти для себе цікавого, вивчати довго. Але хочеться, як то кажуть, більше пропозицій, що стосується цінової категорії. Стелаж з солодкими винами, виробник Фонтана Кандіда, вино називається Канеліно ді Фраскаті. У нас також діє акція 1+1, 559 гривень. Це у нас вино 2023 року, напівсолодке, регіон Лаціо, це біля Риму. І також дозвольте вам покажу не в рамках акції, не пропозиція, а в рамках того, що я є бренд-амбасадором Шато Чезай.
Ось у нас так виглядає гарна трійка напівсолодкого, а я собі дозволю вам показати його візуально, тому що насправді не так багато місць в Києві є, де їх можна придбати. А чому я вам демонструю? Тому що на сьогоднішній день це найкраще солодке вино України з точки зору оцінок. 2022 рік Лейс Харріс Формін, дуже ефектна пляшка. Тут, до речі, скляний корок, тому воно буде вас вражати, навіть коли будете відкорковувати, і таким чином можете спокійно назад її закрити і потім повернутися до споживання пізніше. Ціна наразі 789 гривень. Хтось скаже, як за 0,375 гривень така ціна, а я вам покажу його близького брата. Виробник Чіда, дивіться, 1449 гривень. 18 рік, 0,375. От для того, щоб ви просто зрозуміли і порівняли для себе, що наше українське по якості, я не дарма продемонстрував Беренау Шлезе, воно є дуже прям близьким. Тому майте на увазі, що купивши пляшку солодкого вина з України, таким чином все-таки підтримуйте українського виробника. Їдемо далі. У нас тут є Red Blend. Так, хто це у нас? 22-й рік. 22-й рік, алкоголь, не бачу алкоголь. Окей, давайте прочитаю на контратикетці. 14-ка, красота. Купляєте на 3000 гривень різного абсолютно товару і отримуєте дане вино за, за 220 гривень. Більш ніж ефектно, браво. Реально подобається. Так, Австралія. Супер, гарна пропозиція. Візьміть до уваги собі обов'язково. Далі у нас є Sauvignon Blanc з Нової Зеландії. Щаслива барашка, 619 гривень. 23 рік урожаю. Беремо і не думаємо. Це, до речі, скільки виходить? 320 гривень. Це один із найкращих пропозицій, які я зустрічав за останній місяць на ринку. Далі у нас є всім відома зіркова віла Марія. В даному випадку, хто хоче скуштувати сорт винограду Сіра 19-го року. Так, скільки 13 алкоголю. Ну, в принципі, для Нової Зеландії нормально, то можете придбати її за ціною мінус 50 при купівлі, повторюсь, 3000 гривень вашого кошика абсолютно різних продуктів. Наступний стелаж у нас це вина України. Є у нас Шабо з 15% знижкою. Також Лелека і Майвайн. Я вже з вами це поговорив в минулому нашому огляді. Дозвольте знову ж таки зробити акцент на Шато Чезаві. Вибачайте, що без акції я демонструю, але просто Pinot Noir 19 рік, 14 алкоголю, 529 гривень. Pinot Noir, який 12 місяців провів у дубовій діжці, повірте, його, по-перше, небагато, по-друге, якщо ви хочете один із найкращих пінонуарів, які народжуються в Україні, то це саме та позиція, і повторюсь, той рік врожаю. Він не буде чекати, тому якщо хочете подарувати комусь, особливо з іноземців, більше ніж рекомендую, тому що він заслуговує величезної уваги. Так, далі йдемо. У нас є тут Піно де Шаран. Ви знаєте, я по вину, але все-таки це містель. Це, одним словом, з регіону коньяк, коли в виноградний сік помилково додали коньячний спирт і таким чином закріпили, тому у нас тут 17 алкоголю. Маємо 40% знижки від П'єра Феррана, гарного виробника, хто хоче скористатися можливістю. Наступний стелаж у нас є Іспанія. Так, з Іспанії у нас є гарний вибір, але акція, на жаль, знову ж таки тільки на Віню Ермінію. Про неї ми вже з вами говорили. З цієї сторони у нас стоїть Франція. З Франції є тільки пропозиція на Бургонь Піно Нуар, старі лози, Домейн Сен-Жермен, 2022 рік. 13 алкоголю, 1149. Ну окей, якщо буде 3000 гривень в чеку, то мінус 50, тому що по стандартній ціні це дуже треба сильно любити Піно Нуар, аби себе балувати такі рожеві вина. На жаль, без знижок. Треба було б зробити хоча б одну позицію якусь, щоб була можливість обрати любителям рожевого. Далі продовжуємо знову з Іспанією. Іспанія, Альбалі, ми вже з вами її дивились, 18 рік, максимально зріле, 13 алкоголю, виходить у нас 330 гривень за пляшку, якщо ми враховуємо акцію, тому скористайтесь цією можливістю. Наступний елемент, це в нас Франція.
Знову ж таки, хочеться трошки більше знижок. Що у нас тут? Бордо Суперіорі, 18 рік, 95 понтів, Wine Decanter у 21 році отримало 519 гривень, 1+1, 14,5 алкоголя. Це те, що їде додому сьогодні до мене. Обов'язково. Так, головне встигнути, щоб магазин не закрився. Далі. Далі Шато Клер Мулін, медок, 21 рік. 13,5 алкоголя, Love Price 259 гривень. Я не знаю, скільки воно коштувало до цього. От це той чинник, який я не можу зрозуміти як споживач. Наскільки воно вигідно, по факту бачу, що так, дійсно хочу придбати, бачачи цю ціну. Але якби я бачу якийсь зазор знижки, чи скільки там давалось, то був би набагато веселіше. Наступні, давайте вина пройдемось. Це у нас Італія. Італія, моя рідна Італія. Ох, красавчики. У мене така дома є пляшка 1999 року. Радічі Тауразі від Мастро Берардіно. Буде відкорковано на якийсь особливий період. Так, на жаль, знижок немає. Ай-яй-яй-яй, Італія, як би хотілося... Ну, окей, є бомбезне вино, Чинко Едіціоні, 99 балів по версії Лука Мароні, краще італійське червоне 2022 року. 1+1 вартує придбати, тому що його ціна виходить 1175 гривень, 14,5 алкоголю. Такий рік, 19-й рік, у мене вдома ще пляшка є 16-го року, це дуже бомбезне вино. Я колись приклав руку до того, щоб воно з'явилося в Україні, так само, як і до Кантіна Діомеда. Це сорт винограду Неро Ді Троя. 13,5 алкоголю, раніше, до речі, була 14-ка. Ефектна, класна, особливо для подарунку. Пляшка така важить десь 1200 грам, якщо навіть пусту міряєте. Виходить 775 гривень за пляшку, якщо ви берете в акції. Наступне, що у нас є? Апасіменто Примітіво Віно дей Фондаторі Максале. Це щось новеньке, я його не знаю. 14,5 алкоголю. Ви знаєте, дуже ефектно, враховуючи, якщо ми з цієї сторони маємо знижку, за 400 гривень отримати цей продукт. Бачите, в такому античному, старому італійському стилі зроблений, тому вартує уваги. Їдемо далі. Далі у нас тут обережно незвичайне вино. Окей. Це щось зовсім незвичайне, я про це. Що ж це таке? Понятно. Це для любителів, як то кажуть, уже іншого рівня споживання вина, які шукають щось абсолютно незвичайне. Віно Россо Траторія Італія, 119 гривень. Що ж тут всередині у нас? 11,5 алкоголю. І таке в нас є біле. Біле не знаю, якого року врожаю, і думаю, що я не знайду навіть рік врожаю, якщо буду шукати, бо це звичайне столове вино. Але для глінтвейну червоне може і підійде. Далі, Італія. Дайте трохи більше знижок на позиції. Ну, ось такий класний асортимент і хочеться більше. Ламбруско Емілія Ріггі. 179 гривень для тих, хто любить ламбруску. Нагадаю, це 50 грам цукру на літр, це, мовно кажучи, напівсолодке вино. Є у нас від Каватіни Мускат, 1+1 459 гривень. Є у нас Асі Філіпеті 299 гривень. Теж любителів Асі можете скуштувати. І Просеко від Каватіни виходить 300 гривень пляшка при умові. Ну, окей, але не вау. Ще є від виробника Дальбело, так само звичайний, ну не звичайний, а Просеко Тревіза Брютиле Зімато, 23 рік, 350 гривень за пляшку. Нормально. Є так само, до речі, екстра драй. Тобто це ті пропозиції, якими вартує скористатися. Тут що? Просеко Палаццо дель Соль, Брют, 299 гривень. Не куштував, не знаю. За Дельбело можу підписатись. Знаю власника, він не дозволить собі, як то кажуть, ні один промах зробити, щоб пожертвувати якістю. Далі у нас кава.
Кава в нас є в Альфа-Ромоза Брют Натур 739 гривень, тобто будете, нагадаю, мати 50% знижку, якщо виконати ці умови. Пуркарі, продовження, як то кажуть, 25% знижки. 319 гривень, Пуркарі, Піногріджо, 23 рік, золота медаль на конкурсі в Ліоні. Ну, я вже неодноразово говорив про Молдову, що це вартує уваги. Загалом вся держава. Далі Німеччина немає знижок, Австрія немає знижок. Шкода, тому що насправді виходить, ми пройшли весь асортимент і досить обмежена кількість пропозицій була нам запропонована, що стосується дискаунту. Звісно, тут діє гуртова ціна, але я хочу нагадати, що я завжди демонструю вам позиції ті, які є вигідно придбати за короткий період часу, і вони при цьому максимально ефектні. Вже, як то кажуть, зроблю виключення, напій безалкогольний спирі і ще якийсь у нас з джинджером. Ну, одним словом, якийсь безалкогольний напій. Це загалом стійка для тих, хто за кермом, але хочеться трохи більше знижок. Я, можливо, щось пропустив. Зараз не буду повертатися, бо не встигну придбати то бомбезне бордо, яке я собі відклав. Треба його зараз знайти. А загалом пишіть свої, як то кажуть, побажання. До речі, ваша подяка. Я приїхав, витратив годину на вивчення асортименту, годину на дорогу, тому не поскупіться покласти лайк, зробити репост і написати, якщо ви дивитесь YouTube, то більше 5 слів під відео для того, щоб алгоритми трохи допомогли прокачати україномовний YouTube, і таким чином ми стали сильніше. Як то кажу, для вас старався Віталій Ковач. Зробіть обов'язково репост для того, щоб перед Новим роком ті, хто живе біля Вайнтайму, скористались можливістю і придбали щось для себе надзвичайне. До речі, вино Фелікс Соліс 249 гривень. А де ж ти? Це в нас Іспанія. До речі, я його навіть пробував. Воно досить нормальне з точки зору якості. 249 гривень. Можливо, десь я пропустив. Ну, в будь-якому випадку запам'ятайте, ось так воно виглядає. І акція вартує нашої уваги. Пока-пока.